З вами Юля, Саша, Сеня, Іра, Юра. Нам у раді було хорошо. Вранці один з одним дрались, а під вечір цілувались, створювали для країни шоу. Я домовлялася з Росією за газ, а я тарифи на цей газ підняв не раз. Я землю є впарив, один на всіх трендів, а я еснуть говорив. Та що робити нам тепер ніхто не знає, бо після виборів у нас там щось зжимає. І раптом чуєм фразу: я розпускаю. Розпустив єбіням, відмінив Роттердам, недоторканність нам зняти пообіцяв. Розпустив єбіням, відмінив Роттердам, ох не солодко всім, не спасає Рошен. Розпустив єбіням. Що мажоритарка є, по округах розбіжемось, гречкою запасемось, схема перевірена уже. Із тих грошей, що ми накрали у всіх вас, комп'ютер купим у якийсь шкільний ми клас. Ще підлатаєм десь дорожне полотно, і ти за нас проголосуєш все одно. Я так хотів мажоритарку відмінити, хоч і законом їх так просто не спинити, але народ, я знаю, зможе це зробити. У вас послать єбіням, розігнать всіх чортям, відібрати мандат і засунути в сад, щоб країна жила і в Європі була. Щоб змінити усе, треба тільки одне, їх послать єбіням.